Сейчас папа не забере додому. Будеш так кричати. Ну що, давай зі спокою. Я вас вітаю з народженням сина. Нехай росте здоровенький, щасливенький, на радість батькам. Всього вам найкращого. Будьте здорові. Дякуємо велике. Дякую. Здорові. До побачення. Дякуємо. До побачення. Все, тато заспокоїть. Ось, маленький. Ну що? Встречаем гость. Що ти ж вони знімали, як я виходив? З кульками, Льошою. З Льошою? Маленький. Ох, тимчик. Люда, дивіться. Шукаю щось, бачиш? Він нюхав, і раз теж Яка разниця, що там, то і все, да? Ну що, напевно, вони вже все роблять. Так, покажу вам, як я лежала в роддомі. Ось це було моє ліжко. Зараз там Устимчик спить. Взагалі Устимчика ось це ліжечко таке. Ось таке зручне. Класне, прозоре. Так, це була моє ліжечко, куча розеток, дуже зручно. Ліжко, до речі, теж дуже прикольне. Тут стінка піднімається дуже просто. Раз. От так піднялась. Бачите, бортики з іншої сторони. Потім тут умивальник, дзеркало. Ось сміття, стільчик. Тут, до речі, дуже класно. Вночі горить тут світло. Я тут закривала його рушником. Дуже зручно, що не треба включати світло. Так, це столик. Тут можна було б їсти. Холодильник. Така вона невеличка, але все є. Холодильник нормальний, працюючий, все добре. Ну так, так ми годить, правда. Це нам такий подаруночок дали, 4 памперса. Ось полонений столик. Теж куча розеток, ну я практично не користувалася. І ось вікно, вид з вікна. Немає. Все. Батареї регулюються, вони на 3-ку поставила, 2-ку ставили, ну було на 5. Дуже швидко нагрівається, висихає, все класно. І шафи. Ось така шафа. Тут. У мене пакетом заставлено. І друга тумбочка. Взагалі достатньо. Тут, до речі, зважила дитину сьогодні. Отут шухляда. І тут тумбочка. Я тут майже не користувалася нею. Ось така в мене була палата. Дуже класно. І двері. Ага, покажу тоді. Ванний туалет. Отак виходиш в тамбур. Ось такий тамбур. Знову ж таки раковина. Туалет.